У Тернополі триває дискусія щодо пам'ятника льотчикам-визволителям у парку Національного відродження. Нагадаю, радянський літак МіГ-17 за задумом ініціаторів планує демонтувати і передати до музею. Замість нього тернопільський архітектор Іван Осадчук пропонує звести композицію «Трійця Воздвиження». Ми поцікавилися думкою тернополян з цього приводу. Чи чули ви про це, що хочуть демонтувати літак, що на Східному масиві, а поставити натомість пам'ятник? От ваша думка з цього приводу, як тернополянина? Чесно кажучи, не чув. Вперше від вас чую. Літак, ну, в принципі, він старенький вже. Його неодноразово обгорожували, бо там, коли сильний вітер, він щось дуже розхитувався. Ну, чесно кажучи, не знаю. Навіть як корінний житель Тернополя, не знаю, чому пам'ятник це, тому що там всі назви вже замальовані давним-давно. Ну, можливо, можливо. Багато хто з наших дітей, я думаю, не будуть просто знати, що це таке. А щось нове, як варіант, може бути. Ви погоджуєтеся чи не погоджуєтеся з тою думкою, що потрібно демонтаж літака чи ні? Я погоджуюсь, тому що він старенький. Старенький вже і конструкція сама не досить вже така надійна. Мені здається, що потрібно щось нове вже. Щоб було технічно досліджено, що він в аварійному стані, варто. Якщо немає фінансувань його відремонтувати, варто. Ну, а я думаю, потрібна громадська думка, чи він там потрібний взагалі, чи не потрібний. Чи потрібний цей пам'ятник, який зробили проєктанти, чи лишити старий. Я думаю, потрібна громадська думка, і він, як на мене, він вписується в ансамбль цього парку. Я знаю, це вже давно та тема йде. Я, значить, за те, щоб той самоліт стояв. Щоб він там був на місці, хай буде нам пам'ять. Ми вже танки вже зняли, вже то, все познімаємо, вулиці поміняємо. Знаєте, то якось не так. Коли ми будемо багаті, коли в нас буде зарплата нормальна, пенсія, тоді ми можемо все поміняти. І все знести. От тоді буде добре. А з цією думкою демонтувати? Чи не демонтувати, ставити, чи не ставити ви? Демонтувати не треба. Ні в якому разі. Хай він там поставили його, нехай стоїть. Варто, бо тому що він там безпрецедентно. Те, що там той літак, а без нього, то мені кажеться, все рівно. Він не потрібний там. Ну, для чого він що символізує? Я не знаю, в нас що, льотна така частина сильна, там той аеропорт і то не працює. Так що я згідний.